Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. Мене звати Дмитро Ковець. У Кропивницькому проблемна ситуація з пунктами прийому брухту, які працюють цілодобово і приймають вкрадені комунальні металеві предмети. Про це розповів начальник спецінспекції Андрій Максюта під час прес-конференції. Посадовець зазначив, що зловмисники здають люки, кришки погребів, огорожі складовищ, дорожні знаки, частини огорож. І міська влада жодним чином не може цьому зарадити, цитує Максюту сайт «Гречка». Як вберегти комунальне майно, коли зв'язані руки і не діє закон, розповість гість студії. Начальник спецінспекції з благоустрою Кропивницького Андрій Максюта, добрий вечір. Доброго вечора. Отже, що сталося за ці тижні, фактично починаючи з кінця січня умовно, періодично виникають новини про те, що проблемні ситуації з пунктами прийому металобрухту. Десь зникають огорожі, люки і так далі, і тому подібне. Ну, по-перше, дійсно зникають металеві елементи і благоустрою, і металеві елементи з і приватних домоволодінь, і садово-городних кооперативів, з дачних ділянок. Це все кудись несеться. Воно несеться на пункти прийомів металобрухту. Частина з них працює по білій схемі, частина по сірій, а деякі навіть і по чорній. Що я маю на увазі? В нашому місті діє близько 100 пунктів прийому металобрухту. Вони здійснюють свою діяльність на основі закону України про металобрухт. Для того, щоб бути суб'єктом у даній сфері, в даному сегменті діяльності, необхідно бути зареєстрованим приватним підприємцем або юридичною особою, фірмою, ТОВ, ПП, мати приміщення, де здійснюється заготівля, зберігання, сортування цього металобрухту, а потім відвантаження і таке інше. Деякі сірі та чорні пункти металобрухту, прийому металобрухту, здійснюють свою діяльність в так званих підпільних гаражах, на територіях приватних домоволодінь, навіть є такі кілька десятків у нас у місті, і здійснюють свою діяльність безконтрольно. Безконтрольно чому? Тому що місцева влада не впливає на діяльність приватних підприємців, нема таких повноважень у нас. Можна сказати, що так. Кількість цих пунктів ось зросла помітно з початку року і, можливо, причина в іншому, не в пунктах прийому брухту, а в тих людях, які просто крадуть металеві ці деталі комунального майна і ось здають законні чи незаконні пункти. То вже інша річ. Ну, зазначу, що масового відкриття пунктів прийому металобрухту за останній час ми не спостерігаємо. Тобто це пункти, ну, можливо, їх з'явилося з десяток за цей останній рік в нашому місті. Це все діючі пункти, які працювали роками. Значна частина цих підприємців, які працюють в даному сегменті, доволі нормальні, відповідальні люди. Деякі з них навіть відзивалися на заклики про допомогу від водоканалу. Вони закуповували просто від себе кришки люків і дарували водоканалу, допомагали таким чином комунальному підприємству і міському водоканалу, тому що водоканал не комунальне підприємство міста. Перепрошую, ви от говорили, згадали про люки. Я теж скажу в свою чергу, що багато інформації, що крадуть саме люки каналізаційні ось в останній період. З чим це пов'язано? Ці пункти металобрухту почали приймати ці люки? Почали закривати на це очі? Чи просто люди почали красти ці люки і нести в пункти? Дмитро, люди почали красти ці люки. Ну, чому люк? Тому що люк мінімум важить 40 кілограмів. Є такі люки по 70 і по 80 кілограмів. А порахуйте, скільки вартує зараз чорний метал, а помножте це все. І тому люди крадуть і несуть. Останнім часом, буквально кілька днів тому, зникло ще біля двох десятків люків.
І вони зникають щоночі. І навіть це означає, що їх кудись здають. Їх якби кудись пункти здають. Сказали ні, Дмитро, ми не будемо приймати ці люди. Безперечно. Ці крадуни знають, куди нести його. І є такі ж ділки, які працюють в сіро-чорній зоні, що приймають це все. Ми проводили в жовтні місяці 17-го року рейд. І в рамках рейду нам вдалося здати до одного з таких пунктів люк, який нам надали на міському водоканалі. Це був списаний люк, він доволі такий важкий, цей люк. Ми його здали без проблем до одного з пунктів прийому металобрухту. У нас його придбали за півціни. За півціни. Тобто, зазначивши при цьому, що зараз вже ж не можна приймати люки, але от спокусилися тим, що все ж таки, і прийняли цей люк. Тому ми одразу ж викликали туди слідчо-оперативну групу поліції. Цей факт було задокументовано поліцією. Було вжито заходи там адміністративного впливу. І таким чином, скажімо, відпрацьовуємо. Останнім часом і влада ж не сидить, склавши руки. Ми проводимо ряд заходів, комплексних відпрацювань. Спецінспекція в рамках своїх повноважень, керівництво міської ради в рамках своїх повноважень. І, до речі, відбулася нарада буквально на днях за участі керівництва міста, за участі керівництва відповідних служб та структур міської ради та за участі керівництва поліції, національної поліції в місті Кропивницькому, де було відпрацьовано ряд, скажімо так, заплановано відпрацювання ряду заходів, які мають стабілізувати дану ситуацію в нашому місті. І, безперечно, ініціаторами цього всього, саме стабілізації і наведення порядку у цьому всьому, є керівництво міської ради і спеціалізована інспекція міста. Давайте послухаємо Олександра Гавриленка, голову громадської ради при обласній державній адміністрації. Він говорить про правову колізію, в якій працюють законні чи незаконні пункти прийому брухту у Кропивницькому. Є законодавчі колізії. З одного боку, у 2015 році, коли приймали закон про ліцензування видів господарської діяльності, відмінили обов'язкове ліцензування для пунктів прийому металобрухту. В цьому є основна проблема, тому що пункти металобрухту діють згідно закону України про металобрухт. А відповідно цього закону є ще декілька нюансів. З одного боку, фізичні особи, підприємці, не можуть приймати металобрухт. Просто громадянин України, який захоче влаштувати себе на подвір'ї, наприклад, прийом металобрухту, він цього робити не має права згідно закону. Але є нюанси. Якщо організація, підприємство займається металобрухтом, воно може зробити свій пункт прийому на подвір'ї приватного господаря, заключивши цю відповідну угоду. В цьому є величезна проблема. Отже, закон говорить про те, що він нічого не говорить. Він лише заплутує карти для місцевих органів самоврядування і не дає можливості реально впливати. Ви можете проводити будь-які наради, збирати будь-кого, але у вас реально немає важелів впливу. Я знаю лише одне, що є правила прийому брухту. Наприклад, від фізичних осіб приймається брухт при наявності посвідчення, документа. Так? І то не весь, тільки побутовий. І тільки побутовий. Тому не можна умовно такі приймати люки. Безперечно. Люки – це вже є промисловий металобрухт. Люки та інше комунальне майно – це промисловий металобрухт. І він не приймається від фізичних осіб. Заборонено приймати такий брухт. Тільки побутовий. Старе відро, стару лопату можуть здати, там, стару тачку. Все, що побутове, люди можуть нести. І тим не менше, в пунктах прийому металобрухту це все має фіксуватися. Металобрухт приймається у фізичної особи за наявності в неї документу, за наявності та пред'явлення нею документа, який посвідчує особу. Перше. Друге. Приймання металобрухту фіксується актом приймання металобрухту. Нічого цього не робиться. Що це означає? Так, отут уже мають працювати правоохоронні органи, мають працювати податківці. Має працювати національна поліція, тому що і всі ми в комплексі маємо працювати, безперечно ж таки. Я не перекладаю відповідальність і не перекладаю роботу на когось. Але без включення в роботу правоохоронних та контролюючих органів ми тут нічого не наведемо. Ми фіксуємо. Ми здійснюємо повноваження в рамках, які покладено на нас, це контроль за благоустроєм та санітарним станом міста.
Але ж Максюта та його команда не буде розслідувати крадіжки комунального майна. Ми не маємо таких повноважень. Ми не будемо перевіряти, тому що ми не маємо повноважень перевіряти зовнішню економічну діяльність підприємства чи фізичної особи. Тобто ви не можете, хто може прийти на пункт прийому брухту і сказати, шановні, а де ваш дотримання вимог, що ви берете документи, що засвідчують особу від тих осіб, хто здає брухт? Правоохоронні ніхто? Органи та органи податкові. Давайте послухаємо зараз правоохоронні органи. Поліцейські кажуть, аби відкрити якусь справу або щось зробити. Так, неофіційно кажуть, зробити з цими пунктами, необхідно дотримати безліч умов. Тим не менше, Олег Петров, начальник сектору дільничних офіцерів з Нацполіції обласного управління. Давайте послухаємо його. І ми, і патрульна поліція, ми проводимо рейди, постійно відслідковуємо той металобрухт, який приносять на пункти, де його приймають. Відслідковуємо, проводимо з металоприймальниками роботу з приводу того, щоб вони нам повідомляли, якщо є випадки, коли саме майно комунальної власності або інші якісь металеві вироби, що видно, що вони були викрадені, щоб вони нам повідомляли. Питання щодо розкрадання майна комунальної власності стоїть на постійному контролі в Кропивницькому відділі поліції. Підтвердженням тому є розкриття 67 злочинів, пов'язаних з крадіжками металобрухту з далекосхідного кладовища, встановлення осіб, які скоїли крадіжку ліфтового обладнання більш ніж по 30 фактам. А також подальшому ми проводимо заходи по встановленню осіб, які скоюють крадіжки люків, які знаходяться чи на проїжджих, чи на інших частинах дороги міста Кропивницького. Я не знаю, багато це чи мало, 67 злочинів, адже, можливо, це зробила лише одна особа, вона викрала там 67 раз щось з кладовища. За 2017 рік тільки по далекосхідному кладовищу було більше 400 випадків викрадення елементів з кладовища. Це і елементи оградок, елементи, які кріплять пам'ятники, елементи столики, лавки. Так вони працюють лавки. Чи ні? Ну, дивіться, я не знаю, як вони працюють. Я ні, бачу 67 епізодів. Ну, значить, що вже роблять, да? Я бачу наступну картину. Я бачу, що деякі пункти прийомку металобрухту працюють вночі. Особисто виїздив о 12 годині ночі, о 3 годині ночі. Металоприйомка на Балашівці працює, туди тягнуть все, що тільки можливо. Там люди знаходять своє майно. Навіть з приватних домоволодінь, я на початку розмови говорив про це, знаходять там і комунальники своє майно, знаходить там, от патрульна поліція знайшла там дорожні знаки, близько 10 дорожніх знаків, зрізаних просто. Пан Петров сказав, що можна прийти, поліція прийде і заведе якусь справу чи якесь адмінпорушення, там, щось зробить, протокол, якщо буде повідомлення. Так, безперечно. Тобто самі вони не можуть це зробити? Якщо ви були на цьому пункті, на Балашівці, побачили там 10 зрізаних дорожніх знаків, так? 1 лютого ось була така новина. Ви повідомляєте про це Нацполіцію, вони можуть приїхати, і що далі буде? Ну, що далі буде? Далі Національна поліція має фіксувати даний факт. Далі має балансоутримувач цих дорожніх знаків звернутися з заявою до поліції. Тобто потрібно ж знайти того, чиї це знаки, правильно? В кого вони на балансі, в кого вони були викрадені. А може вони безхозні взагалі? Да? Це перше. Друге, я не знаю, як працюють правоохоронці, але ми щодня, наші інспектори, перебуваючи на території міста Кропивницького, фіксують все нові і нові відкриті каналізаційні люки, відкриті каналізаційні колектори. Є доволі глибокі колектори, які, от, до речі, вчора, позавчора було зафіксовано кілька таких, буквально на вихідних і в п'ятницю, кілька випадків зникли люки біля дитячих садочків.
Мною терміново було вжито заходів негайного реагування. Андрій, ви молодець. Ми виписали прив, їх понакривали. Тому, що... А за 17-й рік, Дмитро, я перепрошую, більше тисячі люків за 17-й рік було накрито балансоутримувачами мереж за нашими приписами. Слухайте, давайте не боротися з пунктами прийому брухту, давайте просто, вони крадуть, а ми накриваємо. Вони крадуть, ми накриваємо. Ні, треба боротися. Треба боротися. Крадуть тепер навіть бетонні люки, тому що там арматура є. Давайте накривати дерев'яними. Питання в наступне. Ось була у нас кілька епізодів у лютому. Ну, один точно, коли поліція, патрульна поліція затримала на набережній осіб, які пиляли огорожу з набережною. Інший епізод, там людину затримали одну, яка вже несла цю огорожу. Подейкують про те, що ця огорожа не на балансі. І місто навіть не може виступити заявником по справі. Відповідно, ці зловмисники знають це, я так думаю, вони ріжуть, тому що нікому не належить. Дивіться, в нас ріжуть і знімають все. В нас мости розбирають. В нас розбирають, до речі, на магістралі. Це є проблемою, що огорожа була не на балансі. Це є проблемою для кого? Для міста. Це є проблемою взагалі загальною нашою. Тому що якщо щось викрадається, якщо воно не належить тому негодяю, який його знімає, то його не потрібно... суспільне майно та і майно громадян без дозволу брати. Це перше і саме найголовніше. Але в мене запитань дуже багато, в тому числі і до правоохоронних органів. Безперечно, щось вони роблять, але дуже багато чого чомусь не помічається. От ви сказали, що викрадаються бетонні кришки люків. Та вже дійшло до того, що їх просто розбивають на місці, їх не викрадають. Їх б'ють на місці, дістаючи звідти 3 кілограми арматури, і просто забирають ту арматуру, залишаючи на місці. Є такі факти, просто розбиті бетонні ці люки. Тому дійшло вже просто до того, що люди, все частіше і частіше я чую такі думки людей, і вже люди готові на дії. Люди кажуть, давайте створювати якісь народні дружини, давайте будемо патрулювати, давайте будемо затримувати, ловити цих негодяїв. Тому що чомусь це не помічається. Все. Є рецепт, що є один рецепт, він, можливо, не всіх влаштує. В одному із великих міст України з'явилась одна людина, яка оголосила просто війну пунктам прийому брухту. От і все. А закону це чи ні, ми потім поговоримо. Давайте подивимось, як це відбувається. Дніпровська міська рада під час 25-ї чергової сесії ухвалила проект щодо заборони пунктів прийому металобрухту. Таке рішення обґрунтоване великою кількістю розкрадання люків та ліфтового обладнання, яке викрадачі здавали у нелегальні пункти, розповідає Михайло Лисенко. Нами було знайдено в 7 прийомках огромне кількість медних кабелей, які використовуються в ліфтах. Но если брать по цифрам, то ущерб городу только за январь месяц составил порядка 7,7 миллионов гривен. Почти 8 миллионов гривен мы получили ущерба. Если брать полностью ущерб по всему городу, то есть за 2017 год только лифтового оборудования было разворовано и похищено на сумму порядка 40 миллионов гривен. То есть это астрономические суммы. 23 лютого інспекція з питань благоустрою разом з комунальниками розпочала рейд по незаконним пунктам прийому металобрухту Новокодацького району Дніпра. За словами заступника міського голови, тут також приймали крадене обладнання. Это деталь натяжитель для лифта. Это часть катушки металлической. Оно в рабочем состоянии, там даже обмотка видно, что внутри живая. Вже за кілька хвилин на території пункту починає працювати техніка. Один з працівників пункту Шаміль каже, що на приїзд поліції та комунальних служб не чекав. Розповідає, крадене він не приймав. Вони мені задали питання, там кабеля, то все, я такого не брав. Ну, кабеля мені категорично запрещені. Но лифтовое не приносили? Не приносили, но они там какой-то электродвигатель нашли, говорят, лифтовое. Но это не лифтовое. Я же не дурак, я же знаю, что это с электродвигателя обычного. На нем шпильки, видно, что он к столу был прикручен. З какого-то станка, може бути. Ну точно, але це не ліфтове. У місті зафіксовано більше 350 нелегальних пунктів прийому металобрухту. Ну отже, для тих, хто не здогадався, це славне місто Дніпро. Дякуємо колегам із Суспільного телебачення Дніпра за сюжет. Ось і все. Мер Філатов вирішив знести ці пункти. Ну так глобально все це звучить. Ми бачимо лише один знесли, можливо ще кілька. Дмитро,
Я зрозумів, да. Керівництво нашої міської ради, керівництво міста також не сидить, склавши руки, повторюся. Значить, вживаються ряд заходів, я не можу зараз про все сказати вам, але найближчим часом, завдяки позиції, небайдужій позиції міської влади, ми наведемо такий лад. І скажу вам так, що трішки забігаючи наперед, і в нас буде проведено демонтажі деяких самовільно встановлених конструкцій, які підприємні відділки облаштували під приймання металобрухту. Повірте мені, є, ми такі виявили. І такі ми справи доведемо до кінця, і вони будуть демонтовані. У 2018 році, в цьому році. Одразу давайте зауважимо і на думку юристів. Вони прокоментували дії мера Дніпра, про те, наскільки законно все це виглядає в тому полі, законодавчому полі, яке існує в Україні. Давайте послухаємо Андрія Вербу, юриста. Він про ось ці правові колізії вже по сносу пунктів брухту. С 2016 года пункты по металлолому, они не лицензируются, но в то же время закон о металлоломе, он и подзаконные акты ряд их устанавливают дополнительные требования в виде площади, на территории которой может осуществляться такая деятельность, там порядка 500 квадратных метров, если проводится переработка. Тобто частина пунктів просто не може бути, не може називатися пунктами, правильно? Відповідно, їх на цьому, лише на цій підставі можна знести. Я правильно все розумію? Дмитро, якщо не дотримано метраж там. Безперечно. Дмитро, різні міста, Кропивницький і Дніпро, різні ситуації, різна обстановка, значить, різні конструкції. Можливо, в Дніпрі було більше цих сараїв, саме які були для прийомки. У нас же ж прийомки, я ж вам ще раз говорю, на територіях приватних домоволодінь, то що ми хати позносимо людям? А ви кажете, що будете робити, значить, тільки? Але ж, безперечно, є в нас кілька таких фактів зафіксованих, є встановлені конструкції, які зараз використовують. І ми їх знесемо законним способом, законним, ще раз наголошую. Завтра ці люди відкриють ці пункти незаконні чи законні у себе вдома на подвір'ї. Ситуацію буде стабілізовано. Але, ще раз говорю, за участі поліції, національної поліції. Тому що поліція має стояти на варті правопорядку. Поліція, згідно закону України про національну поліцію, має виконувати свої повноваження. Значить, і це безпека та життя громадян. Поки що ви обмежились, якщо по вулиці Пашутіна, там є один із пунктів промобрухту, склали протокол за порушення правил благоустрою. Все. Це єдиний важіль впливу на сьогодні, крім ось цієї секретної наради, яка відбулася минулого тижня, де ви визначили якісь засоби боротьби з цими пунктами. Сьогодні лише протокол, по факту. Скільки штраф? То не секретна була нарада, то, значить, нарада, на якій обговорювалися ряд заходів, планувалися заходи, тому саме, умовно ви її називаєте секретною. Секретною для власників прийомів. Безперечно, як і для власників прийомів, так і для ЗМІ. Вони ж не мають знати про те, що... Тому задля того, щоб навести порядок, було проведено таку нараду. Ще раз наголошую, за участі керівництва міста, спецінспекції та правоохоронних органів. Що стосується, ви кажете, протоколу за недотримання правил благоустрою, то безперечно, спецінспекція працює згідно повноважень, згідно положення про спецінспекцію, здійснює свої повноваження і контролює благоустрій та санітарний стан в рамках тих, які на нас покладено. А це дотримання суб'єктами усіх форм власності правил благоустрою міста, які є єдині та головні для виконання усіма без виключення суб'єктами господарювання. За що штрафуєте? Дмитро, яка сума штрафу? Максимальна сума штрафу, яка згідно КУпАПу встановлена, це 1700 гривень на юридичну особу і 1360 гривень на фізичну особу правопорушника. Останнім часом зникає у нас не тільки ж кришки люків, у нас розбирають Андрій, дуже зупинки. Що в протоколі написано? За те, що ви не вмилися зранку? Або не причепурилися? За що штрафують цього Дмитро, власника пункту? У нас в правилах благоустрою дуже багато пунктів, за якими порушника штрафують.
Я не знаю, про який випадок ви говорите. Але виходить, ну, за що можна штрафувати власника пункту прийому брухту? За неприбирання прилеглої та закріпленої території, за встановлення на прилеглій території різних конструкцій, рекламних, ну, в тому числі там добудов, навісів, угу. Значить, за встановлення самої конструкції, там МАФу чи іншої, ну, конструкції. Сараю так званого чи конюшні. А можна, значить, це робити щодня? Без документів належних, тому це протоколюється. Це. Якщо за порушення, які не повторюються, протокол складається один раз на рік. За порушення, що повторюються, тобто насмітили, винесли рекламу. Тобто наступного разу ви можете прийти через рік в цей пункт? Безперечно, але той пункт, який було виявлено, що він встановлений незаконно, ця конструкція, він документується. Адміністративний протокол передається на розгляд адмінкомісії, а потім спецінспекція вживає заходів, ну, вже реагування, ну, таким чином. Ми направляємо на комісію по демонтажу ці матеріали. Засідає комісія по демонтажу, розглядає це питання і включається вже у процедуру демонтажа даний об'єкт. Це об'ємна робота, це колосальна робота. Тобто очікувати на швидкий результат сьогодні не варто, і лише, можливо, до кінця року будуть помітні певні результати, і кількість люків, яка зникає, стане меншою. Останнє питання, коротко, від мене. В цих пунктах люди знаходять свої особисті речі. Читав просто у Фейсбук сьогодні вранці, що людина там акумулятор свій знайшла, викликала правоохоронців, і приїхали, знайшли, повернули. Якщо без правоохоронців, знайшли ви свої речі там, ну, свою річ якусь, металеву драбину, акумулятор з машини, і знаєте, що це ваш, ви не можете його повернути. Аж ніяк. Ви не можете довести, що це ваша річ. Можна викупити її за гроші у цього ж власника пункту. Такі випадки траплялись? Безперечно, траплялись. У нас, я ще раз говорю, той славнозвісний пункт на вулиці Паршутіна, колишня назва Аерофлотська, там люди знаходили свої речі, металеві драбини, там ще щось. Вони приходили потім до власника даного пункту, він пропонував їм викупити свої речі за певну суму коштів. Що краще зробити, викупити чи викликати правоохоронців? Я думаю, все ж таки викликати правоохоронців, і мають вживатися заходи певні, має вживати Національна поліція ці заходи. Я вам скажу чесно, що багато в нас чого відбувається через байдужість також і громадян. Ми маємо бути небайдужими до благоустрою, до безпеки нас самих. У нас безконтрольно якось так от курсірував навіть радіаційний метал містом, і його ніхто не бачив, ні правоохоронці, ні люди. Це з радіаційного могильника на Аджанську. Андрій, я вам багато дякую. Питань. Я вам дякую. Ми сьогодні в темі дня говорили з Андрієм Максютою, начальником спецінспекції з благоустрою, про пункти прийому брухту у Кропивницьку, які залишити не можна закрити, кому ставити, де вбачаєте за потрібне. Поки що раджу дивитися собі під ноги, тому що ситуація найближчим часом навряд чи зміниться докорінно. Люки зникатимуть, це факт життя. Це була тема дня. Дякую, що дивились. Хай щастить.